За жертви цивільних людей, які загинули в результаті російської окупації, понесуть відповідальність усі, хто до цього причетний. І про це під час брифінгу заявив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Триває 39-та доба активної фази російсько-української війни. Сьогодні буде спеціальне звернення, яке є цілком спрямовано на те, щоб світ звернув увагу на ті численні воєнні злочини, злочини проти людства, які були скоєні російськими військами в Бучі, Ірпіні та Гостомелі. Ці міста, які звільнені, являють собою картинку із фільму жахів постапокаліптичного. І серед вже знайдених жертв цих воєнних злочинів російських військ – це зґвалтовані жінки, яких намагалися спалити, вбиті представники місцевого самоуправління, вбиті діти, вбиті літні люди, вбиті чоловіки. У багатьох з них зав'язані руки, сліди катувань. І вбиті вони пострілами в затилок. Про такі речі, як пограбування або намагання там забрати золото, коштовні речі, коври, стиральні машини і так далі, ми годі вже говорити. Це безумовно себе довраховано і прокуратурою України, і правоохоронними органами, і міжнародними кримінальними судами.